Європейські виробники боєприпасів скаржаться, що занадто залежні від бавовни з Китаю. Чим це загрожує? Чи можна диверсифікувати поставки із КНР? Штати і Британія оголосили про санкції на російський нікель, алюміній та мідь. Які підводні камені в цьому рішенні? Про це ми запитали головного консультанта Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук Івана Уса. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте розберемося взагалі, оглядово, як взагалі влаштований у світі ринок бавовни. Припустимо, є частка Китаю, в таких країнах Центральної Азії, підозрюю, її виробляють стільки, тут стільки. Наскільки саме Китай? Чому саме Китай? Щоб нема де більше взяти? Насправді Китай насамперед дуже важливий з точки зору певних покладів, які знаходяться в ньому, знаєте, десь навіть по окремим позиціям я зустрічався з цифрою, що 97% якихось рідкоземельних металів, вони знаходяться суто в Китаї. І там так, цікаво... Чекайте, пане Іване, рідкоземельні метали, ми про бавовну зараз. А що стосується бавовни, то тут частка менша, чому мене здивувало. Ті дані, що є, що там від Китаю дуже залежить, тому що, по бавовні я не бачив, щоб Китай був, скажімо так, монополістом. Да, в нього доволі відносно непогана частка, але це не є, знаєте, якась така монополія. Бо є дійсно і Середня Азія, і, наскільки я пам'ятаю, Латинська Америка також присутня в цій сфері. Mm-hmm. Тому, скажімо так, те, про що я згадав, що рідкоземельні, тут залежність є. А що стосується і бавовни, то я, принаймні, не бачу цієї залежності. Тобто, можливо, там по окремим якихось там, знаєте, підпозиціям, ось може щось таке бути, так? Але не бачу, скажімо так, глобальної картини. Я тоді коротенько свої продемонструю пошукові здібності в Гуглі, щоб окреслити нашим слухачам. От узбецьке видання, наприклад, Кун, це 2022, але я не думаю, що ситуація дуже змінилася. Понад чверть відсотків світової бавовни, це 6,5 мільйонів тонн на рік, це вирощується саме в Китаї. Приблизно ж стільки вони нарощують виробництво. Це Індія, а далі Сполучені Штати. Сполучені Штати на третьому місці. Далі у списку бавовняних країн Пакистан, Бразилія, Австралія, Туреччина та Аргентина. Валом тієї бавовни. Але я поцупила у цього узбецького видання Кун, що важливий аспект в чому? Що Китай практично він не експортує сирець, саме бавовну сиру, він його повністю переробляє, і не просто переробляє, він власну бавовну вирощує, він якусь дику кількість її імпортує і от продає вже продукти переробки. Може, в цьому питання полягає, що можна бавовний мішок купити, а що з ним робити, у Європі не знають. Знаєте, це теж доволі, як на мене, дивні заяви. Чому? Тому що все ж таки досвід, які присутні і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Щодо, давайте, переробленої бавовни, вже будемо використовувати терміни raw materials, тобто сировинних матеріалів та переробленої продукції, ось я думаю, що ці потужності є. Єдине, що може бути, це те, що, знаєте, за всі ці часи певні країни, насамперед США і ЄС, і європейські країни, вони якби вирішили, що це несерйозно займатися цими речами, і переклали її на Китай. Але це не означає, що ця монополія у Китаї може бути, тому що відновити ці процеси, і враховуючи, що досвід, підкреслюю, є, а тут досвід дуже важливу роль відіграє, думаю, проблем особливих не буде. Тут виробники просто дуже цікаві речі заявляють. СААП шведський каже, будемо розглядати, можливо, вони поки що кажуть, альтернативні способи виробництва з деревини.
Не з бавовни, так. Rheinmetall має, от, ну, я так розумію, в інших нема зброярів, а в Rheinmetall є Нітрохімія в Нижній Саксонії, дочірня компанія, і от вони щось там виробляють. І от, ну, Rheinmetall, вони такі передбачливі, так? Армін Папергер каже, що накопичили трирічний запас цього ворсу, з того моменту, ну, після повномасштабного вторгнення, поставки щомісяця продовжуються, але от бояться, що Китай закриє це віконце і скаже з геополітичних причин, а не буду вам ворс продавати. Таке ймовірно взагалі? Безумовно, ймовірно, але треба дивитись, що Китай від того має в грошах. Ви ж розумієте, чому, власне, вся вільна торгівля існує в нашому світі? Тому що всі розуміють, що а поки вона є, певні країни можуть спеціалізуватися на певних продуктах, водночас купувати інші. Якщо Китай що закриє, ну це абсолютно можливо, то можна прорахувати зворотню відповідь. І вона, безумовно, не буде дзеркальною, тобто ніхто ж йому повинні закривати не буде, а можуть перестати йому постачати технології, до чого, власне, потрошку вже світ готується. Є вже інформація, що приблизно 100 мільйонів євро готується інвестувати в Індію для побудови там певних виробництв. Так, це не такі вже великі кошти, але це натяк на те, що Китай він не єдиний. Я нагадаю, що по населенню Китай це друга країна в світі після Індії. Індія обійшла минулого року в Китай. Отже, в Індії можна, скажімо так, створити необхідні виробництва і технології замість Китаю постачати в Індію. Чи хоче Китай обміняти, скажімо так, свою монополію на бавовну, тобто не постачати цю продукцію, очікуючи, що до нього технології не будуть надходити, ось тут я не впевнений. А от дивіться, як ми вже зазначали, Індія ж друге місце посідає, тобто в неї своєї бавовни, вибачте, завалися, будуйте заводи з виробництва цього ворсу, робіть нітроцелюлозу, і от вам величезний ринок відкривається, не тільки європейський, я так підозрюю. Але ж... Пане Іване, дивіться, далі теж про бавовну, точніше нітроцелюлозу, але в інший бік, знов-таки про Китай. Нещодавно Wall Street Journal з посиланням на торговельні дані писало, що Росія збільшила імпорт цієї нітроцелюлози, і серед виробників ой-ой-ой-ой-ой-ой, компанії з Штатів, Німеччини та Тайваню, хоча це абсолютно підсанкційна штука. Це ж, ну це ж мав би бути шкандаль. Ну, знаєте, є дуже гарна відповідь, коли кажуть, а чому санкції не працюють? Тому що вони не виконуються. От тут велика проблема. І що нарешті, от дивіться, вже повномасштабна війна триває більше 2 років. Лише зараз Європейський Союз почав казати, що будуть вони запроваджувати санкції само собою, а вже кримінальні строки за порушення санкцій. Тобто те, що треба було зробити не те, що вчора, а ну давайте 2.5 роки, а ще краще після 2014 року, коли вже було зрозуміло, що війна, скажімо так, двох світів, так називаємо красиво, це все неминуче. Ось тоді вже треба було готувати юридичну базу. Але ж тоді багато європейських країн насамперед, вони казали, що там Путін Ферштейн, типа Путіна треба розуміти інтереси Росії, і головне, нам треба торгувати, бо ми не хочемо займатися багатьма видами діяльності, хай ми займаються інші країни. І ось через от таку поведінку Європа насамперед опинилась в дуже суттєвій залежності від Росії. І коли захотіли запровадити санкції, то виявилось, що не можна робити, принаймні, давайте, була ідея щодо повного торгівельного ембарго, його немає на сьогоднішній день, тому що є залежність по багатьом речам, є, прямо скажемо, певні політики, які, можливо, в мене доказів нема, куплені Росією, і це також негативно впливає. Тому зараз, як мені, давайте... Ну, 13-й пакет, він був на другу річницю початку війни, а ось 12-й та 11-й, це вже були пакети, орієнтовані саме на обмеження можливості обходження санкцій. Спочатку там заборона транспортування Росією під санкційних товарів з 11-й,
12, і там вже запровадження вимоги в контрактах з приводу того, що компанії не повинні продавати продукцію в Росію. До цього це була не проблема. Тобто будь-яка компанія з будь-якої країни світу могла купити підзацінну для Росії продукцію, а потім реекспортувати її в Росію. Ось 12 пакет, принаймні запровадив таке обмеження, але, знаєте, поки не буде чіткого покарання кримінального за подібні речі, я думаю, що знайдеться достатньо людей, які будуть на нього йти. Тобто... Я навіть, пане Іване, я навіть більше скажу, не просто кримінального покарання, а поки когось не посадять. Так, от в тому-то і справа, що треба, щоб була дійсна демонстрація Заходом того, що будь-які ігри з, ну, вже можемо називати геополітичними супротивниками, навіть якщо Китай буде відноситись до них, бо попри те, що дехто вважає не називати Китай в цьому списку, але, ну, це реалії нашого сьогодення. Тобто світ все більше ділиться на блоки, і тут треба розуміти, що ті, хто в іншому блоці, вони, в принципі, думають, як би вас знищити. Знаєте, тут я вчергово процитую Ігоря Шумила, це колишній головний економіст Національного банку України. Він любив повторювати фразу, коли його питали про проблему в торгівлі з Росією, він, ну, до повномасштабної війни, але вже після 14-го. Він завжди сказав, що, знаєте, дуже важко розмірковувати про торгівлю з тим, хто хоче тебе вбити. І ось Захід повинен цю філософію прийняти, що не треба мати гарні стосунки, чи принаймні закривати очі на порушення на користь тієї сторони, яка взагалі-то ідеологічно хоче знищити ваш весь західний світ. Ну, а от дивіться, я все ж таки хочу, якщо буде ваша ласка, розібрати приклад, от, бо Wall Street Journal називає абсолютно конкретну компанію і називає схему, за якою торгували, так? От ми згадували, що нітроцелюлоза ця постачається до РФ з Штатів, Німеччини і Тайваню. Яким чином? Є така собі німецька філія нью-йоркської компанії International Flavors and Fragrance, так? І вони щонайменше 80 тонн цієї нітроцелюлози продали турецькій компанії Noi. Потім турецькі передали їх, самі розуміємо кому. Оця німецька компанія, коли це вилізла на поверхню, а вони такі кажуть: ой, а ми не знали, ми дуже здивовані, бач, що вони робили такі, я так розумію, їх ніхто не зобов'яже навіть припинити цю діяльність. Ну, про Туреччину я не говорю, тому що санкції вона не підтримала, але німецька філія нью-йоркської компанії, як це ми не знали? Ну так, як то кажуть, гроші закрили нам очі, тому ми не побачили через них, що відбувається. Це, безумовно, в мене доказів нема, повторюю, тому звинувачення ніяких не можу давати, але іноді здається, що дійсно оця корупційна складова. Знаєте, колись Ленін, он же Ульянов, який створював СРСР, сказав таку фразу, що ми повісимо капіталістів на тій мотузці, яку вони нам продадуть. Ось ця фраза, вона абсолютно підходить до наших днів. Тому що іноді здається, що не всі представники Заходу, але достатньо, які заради грошей забувають про інтереси своїх країн, які можуть погодитись на те, що там Китай чи будь-яка інша країна буде провідною у світі, головне, щоб у них щось було в кишені. І ось це проблема, знову ж таки, західного світу, проблема світу, де домінують ліберальні цінності, як люблять окремі люди казати, але, ну, це не означає, що з цим не можна боротись. І ось те, що Європейський Союз зараз каже про кримінальну відповідальність, головне, щоб це, окрім слів, були, як то кажуть, реальні посадки. Ось коли вони будуть, не те, щоб 100% санкції будуть виконуватись, але принаймні обходження буде менше.
Ну, що ж, сподіваємося, знов таки, от про нітроцелюлозу і бавовну ми говорили вже, що можна, ну, доведеться все ж таки західним компаніям пошукати в інших місцях, а вона таки є. Ну, купіть бавовну, ну, зробіть її самі ту нітроцелюлозу, вам же ж самим снаряди знадобляться, і треба усвідомлювати, технології ж є точно. Ми ж підемо далі по темах, тому що ще одна дуже цікава сьогодні штука вигулькнула. Штати та Велика Британія запровадили санкції проти імпорту алюмінію, міді та нікелю із Росії. Це Міністерство фінансів обох країн заявили. Консолідоване рішення, пишуть, забороняє імпорт, обмежує використання алюмінію, міді та нікелю російського походження на світових біржах металів, у позабіржові торгівлі. Я так розумію, що там, ну, це чимала сума, у майже 40 мільярдів доларів. Міністерка фінансів штатів робить гучні заяви на кшталт, що це націлюється на доходи, які Росія може отримувати, щоб продовжувати свою жорстоку війну проти України. Але, пане Іване, зараз я буду просто репетувати, і ви, шановні слухачі, вибачте. Тому що, ну, інакше, як, ну, якщо я не права, я не економіст, я в біржах не дуже, чесно. Але, ну, це, ну, логіки, як на мене, в цьому немає. Мова йде про імпорт цих металів і торгівлю на світових біржах алюмінію, міді та нікелю, вироблених 13 квітня цього року, чи пізніше, друзі, дивимося на календар, так? Ага. І не забороняється імпорт алюмінію, нікеля та міді російського походження, які були вироблені до 13 квітня 2024 року. Ну, як це? А я вибачаюсь, я зараз поясню. Велика проблема у Заходу в тому, що він на всю ситуацію дивиться своїми очима. Тобто, як він це сприймає? До нього не може дійти, що є таке поняття, як заднім числом, вибачаюсь. Дуже хто, багато хто використовує цей термін, коли ви, наприклад, от сказано з 13-го, то ніхто не буде думати, що сьогодні там 15-те чи... Ну, пане Іване, чекайте, чекайте. Ну, коли вони забороняли, припустимо, імпорт цих авіаційних двигунів, вони ж не писали вироблене там до 22 квітня 2022 року. Такого ж поточнення не було. Їх просто заборонили авіаційні двигуни і все, що з цим пов'язано. Так. Ну, нормально ж було. Ну, 13 квітня. Це ж просто не така штука, розумієте? Не така штука, як, ну, не знаю, тістечко. Сьогодні зробив, завтра зіпсувалося. В них запасів на продаж може бути на десятиліття вперед. Так. І до речі, ще раз відмічаю, що серед цього списку металів нема титану. Бо дуже велика залежність від постачань російського титану американської і європейської авіабудівної галузі. Тому от той факт, що, як мені здається, вже вкотре навіть на сьогоднішнє інтерв'ю скажу, що Захід, як то кажуть, розслабився і вирішив не займатися певними чорновими роботами, призводить до залежності, через якої механізм санкцій не працює. І тут треба Заходу зрозуміти, що якщо не буде відновлення технологій, які дозволяли їм його робити в попередні часи, а знаєте, коли був СРСР і холодна війна була, Сполучені Штати Америки не сильно то розраховували на поставки титану з СРСР. А коли холодна війна скінчилась, все стало добре, і всі забули про те, що воно було. І знаєте, дуже багато фахівців по США кажуть, що реально в США думали, що все це кінець історії, що Росія буде іншою, і допомагали Росії, адже думали, що сторінка перегорнута. Тобто вони не розуміли психологію людей, які прийшли. І через оце нерозуміння ми маємо багато проблем, включаючи оце з приводу дати. Хоча по великому рахунку це, як то кажуть, залишили гарну фірточку. Так? Для того, щоб порушувати санкції.
А в мене, ну, знов таки, може це треба питати якогось експерта з нікелю? Як перевірити, коли був вироблений нікель? 12 чи 14 квітня? От як? Росіяни, ну, ми прекрасно знаємо, що збрехати вони можуть. На нікелі ж немає серійного номеру на кожній молекулі. Це підкреслення, це тому, що вони ж, знову ж таки, дивляться своїми очима, їм здається, ну як, ну якщо воно зроблено пізніше, то людина, яка виробляє, скаже, що от я зробив його 16-го. А те, що людина, яка зробила його 16-го, скаже, да ні, це все там 11 квітня, ну цей варіант вони не прораховують. І ось тут необхідно, що все ж таки, коли була лиці санкції, були фахівці, які спеціалізуються на Росії, на її психології. І тоді вони будуть більш ефективними. Тому що поки санкції запроваджують люди, виходячи з філософії Заходу і думаючи, що Росія буде себе вести так, як Захід, ну, на жаль, є така гарна книжка «Міркуй як злочини», якщо хочеш розкрити злочин. Ось допоки не буде цього міркування як Росія, на жаль, ефект буде не такий, на який розраховував. І це ж не кінець, я ж вишеньку на торті залишила у цій темі. Просто, ну, оці обмеження. Давайте згадаємо, якщо ми проводимо аналогії з іншими санкціями, давайте згадаємо ті ж самі діаманти. Там купа умов таких, щоб росіяни не могли обійти. Тобто, і одна з головних – це не можна з російської алмазної сировини наобробляти діамантів в якійсь третій країні і потім вести їх до тих самих Сполучених Штатів, припустимо. А от алюміній, нікель і мідь російського виробництва імпортувати можна. Сполучені Штати його не заборонили. Отакої. Отакої. Тому що, знову ж таки, значить, не готові, прямо скажемо, не готові до цих санкцій. Тому що так, треба щось зробити. Знаєте, гарне слово профанація. Коли щось робиш, що нібито, ну ми ж робили це, а коли дивишся по факту, то виходить, що ну ви ж нічого і не зробили такого, тобто ви залишили багато можливостей обходження. Можливо, це можна буде використати в майбутніх санкціях, і ну повинно, щоб щось було, знаєте, коли кажуть, що ми вже вичерпали всі санкції. Ні, ще багато чого можна зробити, але ось іноді, ну хочеться принаймні вірити, що саме це мотивація отаких кроків. Воно, може, запрацює, коли росіяни на складах у їхніх покупців закінчиться мідь, нікель і алюміній, який був вироблений до 13 квітня 2024 року. Коли це станеться, ніхто не знає. І, пане Іване, ще одна тема в нас є важлива наостанок. Я нагадаю, друзі, кандидат економічних наук і головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Націнституту стратегічних досліджень. Іванус зараз був з нами на зв'язку. Це санкції не стосується, але стосується російської економіки. Губернатор Оренбурзької області Денис Паслер заявив, що попередня оцінка збитків від повені в Оренбуржі перевищила вже 40 мільярдів рублів. Каже, ще таке дуже попередня оцінка, вода там ще не відійшла, ну, з того, що Оренбурга там все плаває. І повноцінно до обстеження ми ще не дісталися, так би мовити. Але, ну, от якщо спиратися, ну, принаймні, на оці 40 мільярдів рублів, ну, чи маленька ж сума, в принципі, це матиме так якийсь відбиток на економіці країни-агресора? Знаєте, я все більше зараз думаю про те, що оця ідея відключати певні регіони від фінансування, вона якраз і проявилась зараз в Орську, а потім у всій Оренбургській області. Тому що ті гроші, які слід було спрямовувати на недопущення тих катастроф, які вже мають місце, вони всі пішли на війну з Україною. І зараз знаходити ці кошти, які потрібно, тобто суми озвучуються, а я ось поки що не впевнений, що їх знайдуть реально. Тобто по заявах чиновників їх безумовно знайдуть. Але чи знайдуть їх по факту, ось тут я не вірю. Ви знаєте, ну тут вкотре вже скажу, що карма вона таки існує. Я маю на увазі про Орск та Оренбург, пам'ятаючи Каховську дамбу, як там раділи, і тепер, як то кажуть, це вам за вашу радість. Але
те, що там грошей не знайдуть, а те, що Росія зрозуміє, що для неї краще якось тут зекономити, я маю на увазі, на знаходженні усіх необхідних ресурсів для відбудови регіонів, тут щось мені підказує, і варіанту нема, що вони їх не знайдуть, ці гроші. Про залежність ЄС від бавовни з Китаю у виготовленні снарядів та американсько-британські санкції на низку російських металів ми поговорили із головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук Іваном Усом. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.